Щорічно більше як 15 мільйонів жителів земної кулі хворіють на мозковий інсульт. Показники захворюваності в різних країнах світу різняться. У Сполучених Штатах захворюваність на мозковий інсульт становить 160 випадків на 100 тисяч населення. В країнах Південної Америки – від 35 до 183 випадків на 100 тисяч. В Китаї – 130 випадків, в Австралії – 131. Щорічно мозковий інсульт вражає більш ніж 1 мільйон мешканців Європи. У середньому захворюваність на інсульт в країнах Європи становить 200 випадків на 100 тисяч населення. В Україні щороку стається понад 111 тисяч нових випадків інсульту. Помирає внаслідок інсульту в Україні понад 40 тисяч людей. А загалом 5 мільйонів жителів планети помирають від інсультів. Із 2006 року 29 жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з інсультом. Що таке інсульт та як з ним боротися, нам розповів завідуючий неврологічною службою комунального підприємства «Уманська міська лікарня», лікар вищої кваліфікаційної категорії Дмитро Довганюк. Інсульт – це є така патологія, яка потребує негайного стаціонарного лікування. В перші години, в перші хвилини, якщо людина така попадає, спеціалізований медичний заклад, де надається допомога висококваліфікована лікарами, які мають на це вищу кваліфікаційну категорію і спеціальну підготовку, а також медперсонал. І можна такій людині допомогти в перші хвилини, в перші години. Тому що так називаємо терапевтичне вікно до 2 годин, воно більш ефективне лікування і дає хороший, скажімо так, вихід із цієї катастрофи. Є таке у мене напрацювання, де є рисунок, те, що можна в великому плані показати. Головний мозок перші минути, години, перші хвилини, години і дні. Інсульт чорненький, це інсульт, це так називаємо зона порушення клітин мозку, тобто вона мертва. А біленька – це зона, яка вона ще, скажімо так, жива, не мертва, не загинула. І за цю зону, так називаємо пенумбру, весь світ бореться. Якщо перші години не допомогти, то ця зона вже годину, вона становиться більше в об'єму і хуже тоді порушиться функції організму даної людини. А дні, дивіться, що робиться. Дні – це взагалі порушення клітини, цілісності клітини, яка загинула, вже фактично є незворотне явище гибелі нервової тканини. І таким чином люди, які отримали гостре порушення мозкового кровобігу, тобто інсульт, повинні негайно бути госпіталізовані в стаціонарне відділення і пройти діагностичне обстеження. Це так називаємо томограма головного мозку. Чому вона потрібна? Тому що в перші години можна диференціювати, чи це геморагічний інсульт, тобто коровили головний мозок, чи це ішемічний інсульт головного мозку. Що це таке сама суть ішемічний інсульт? Ішемічний інсульт – це ознаки протікання крові судинами головного мозку, які живлять мозок киснем і продуктами, життєдіяльними продуктами для нервової тканини. Якщо раптово наступає збій, тобто пропадає проходження крові, то нервова тканина в зоні цієї катастрофи виникає гибель, тобто становиться мертва тканина. І таким чином людина, яка отримала цю катастрофу, значить, втрачає функцію, координацію функцій, тобто втрачає здатність керувати тим чи іншим органом. І якщо закупорена, так уже доказано наукою, проведено спеціальне обстеження. Права половина голови, вона координує рухами лівими кінцівками, ліва половина голови координує правими кінцівками. Ну, є ж тут і свої ще нюанси. Є ще так називаємо ліва половина голови, передня ділянка лобної цівно-височної області, цівно-склоневої ділянки, вона ще видає, має за функцію, так називаємо, мовну функцію. У нас називається це порушення мови, або чисто термінології медицини, це є моторна афазія, тобто втрата мовного спілкування. Ну є і сенсорна, тобто людина говорить, але не розуміє, про що мова йде. В потиличній ділянці, якщо є такі порушення інсульти, то це приводить до порушення зору,
порушення, скажімо, там, координаторних функцій. От в ділянці стовбура мозку дуже серйозні порушення виникають функції. Це зв'язано із такими центрами, як дихальні центри, серцево-судинні системи, центри, центри вегетативної нервної системи. Там дуже складні проблеми виникають такої людини. І людина втрачає здатність координації оцих функцій. Найчастіше інсульт виникає після 60 років. Ну, бувають і випадки, коли молоді люди, 30-40 років, 50, я вже працюю в лікарні 37 років, ну, десь третя частина всіх інсультів, які виникають на протязі року, а їх виникає, як правило, за 9 місяців вже в нас є 160 випадків таких інсультів. Раніше, в перші роки, 70-80-9 роки там було за рік десь 80-120, а тепер за рік 240-260 інсультів. Дуже велика кількість, воно останні роки збільшується. Ну, це причина, можна сказати, те, що не тільки матеріальні, ну і соціальні питання і тому подібне. Багато хто із тих хворих, які перенесли інсульт, виходять з цього стану, тобто повертаються до стану можливості працювати чи вдома допомагати сім'ї. Ну, є такі випадки, коли порушення функцій, втрати пам'яті, втрати правих рухів, правих лівих кінців, вони проходять на протязі доби. Це називається транзиторна ішемічна атака. Тобто інсульт як такий не відбувся. Це рефлекторний спазм судин, який тимчасово дало таке явище. Но воно є угрозою 15 разів більше, ніж ті, які не перенесли інсульт, виникнення повторних і важких наслідків уже в будущому інсульту. Це дуже неприємно. Ну, далі це кожен третій випадок кінчається, ну, фінішом летально, тобто смертю. Як правило, інсульт повторяється, ну, через 5 років. А люди, які перенесли інсульт, повинні проходити реабілітаційне лікування кожен півроку. Які основні причини, тобто як розпізнати інсульт на ранніх стадіях і що такій людині робити? Це раптовість. Раптовість втрати рухів чи слабості рухів, правих чи лівих кінців, ноги чи руки. Друге, це раптовість втрата зору, сліпота наступає чи двоєння перед очима, чи різного виду, так називаємо, скотоми. Третє, це раптовість, значить, мовних рефлексів, тобто людина перестає говорити. Це раптовість порушення координації рухів. Людина ходила, не може ходити, її носить в сторону, як п'яну людину. Це такі основні симптоми, які характерні для початкової стадії виникнення цереброваскулярної патології, тобто інсульт. Ну, у нас є в неврологічному відділенні, ми підготовили ось такі пам'ятки, ото тут написано, запам'ятайте, щоб всі знали, яким чином і як можна себе, значить, уберегти від гострого порушення мозкового кровотоку. Якщо такі перечислені тут є дані, то негайно треба визивати швидку допомогу. Я ще раз повторюсь, чим швидше, тим краще, надається кваліфікована медична допомога, і людину можна не допустити до смертності і не довести до інвалідності. Ну і є ще таке, теж пам'ятка така є для хворого, теж у нас там внизу є на проході, де хворий може ознайомитись і прочитати, як себе, скажімо, провести критерії оцінки до того, щоб зменшити виникнення цих гострих порушень мозкового кровообігу. Ну, що б хотів сказати, те, що я хотів би звернутися до населення, до всіх жителів міста Умані, що гостре порушення мозкового кровообігу – це катастрофа і соціальна, і фінансова, бюджетна для сім'ї, і для родичів, і для, скажімо, для країни, тому що великі затрати несуть всі, фактично, і країна, і сім'я.